У приміщенні міграційної служби повно людей. Це і не дивно. Після тривалої перерви у Красноармійську нарешті почали приймати документи на оформлення закордонних паспортів. Пакет документів, а саме паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та їх копії, а також квитанції про сплату держмита, реєстраційних послуг та інші, залишився незмінним. А от вартість послуг збільшилася. В сторону увеличения чуть-чуть поменялась цена сейчас, образно, ну, я вам не готов точно сказать, там до копейки, но где-то в районе 550, ну, от 500 до 600 гривен. А точный термин виготовлення закордонного паспорта поки спеціалісти не називають. Как будет проходить срок изготовления паспорта, все на данный момент мы людям не можем сказать, потому что полный цикл изготовления не пришел. То есть с момента, когда человека сосканировали у нас, вбили в базу, и до момента, когда к нам готовый паспорт уже вернется на выдачу гражданину, вот эти сроки мы еще не можем сказать, потому что не знаем, проблема с доставкой. А ось з отриманням біометричних паспортів мешканцям нашого регіону доведеться зачекати. Із 606 центрів, які повинні запрацювати в Україні з 15 лютого, документи зараз приймають лише у 35. І Красноармійськ не входить до їх числа. Ну, на даний момент просто не завезено ще обладнання, не встановлено средства связи, через які ми будемо передавати в інформаційну базу цю свідчення. Ну, поки чекаємо, обіцяють, що где-то к середине февраля будет. Зараз комунальники приступили до першого етапу – обрізки дерев, аби вони не заважали встановленню зв'язку. Говорять, придбати зайве гілля на 4 деревах – не проблема. Впораються за один робочий день. Потім чекатимуть на апаратуру, яку повинні привезти з Києва. Тільки після цього розпочнуть приймати документи на виготовлення біопаспортів. Щодо переліку документів, то він такий же, як і для видачі звичайних закордонних. Вартість біопаспорту – 518 гривень 15 копійок, якщо виготовлюється за 20 днів, і 775 гривень за термін видачі у 7 днів. Варто зазначити, що впровадження біометричних паспортів – це одна із умов вступу України у Євросоюз.